Хмельницький знову футболить. Цього разу в обласному центрі стартував ювілейний 5-й новорічний марафон. Це дитячий турнір, яким у місті закривають футбольний сезон. Цього року 8 команд, 2011 рік народження. Це команди з міста Хмельницького, Деражні і Краселів. Щороку чемпіонат збирає понад десяток спортивних клубів. Цьогоріч за перемогу змагаються 8 збірних. Це представники різних райцентрів краю, серед яких усі рівні. Явних фаворитів немає, команди всі стараються і всі суперники такі непоганого качества футбол показують. Якісний футбол демонструють новаторівці. Вони господарі турніру, а відтак налаштовані перемагати. Готувалися хорошо, все виходить поки що. Стараємося йти до перемоги. Новаторівці вже провели 2 поєдинки. В одному перемогли, в іншому розміняли нічию. Результатом, кажуть, задоволені, втім могли зіграти й краще. Ми хорошо зіграли. Я не знаю, не треба ще краще, упевнено грати. Впевнено, і до перемоги йдуть суперники новаторівців – Соколята. Участь або навіть призові місця, кажуть, не влаштовують. Єдине, що прийнятне – це чемпіонство. Налаштованість, такий настрой, що не будемо проігрувати. Це 2011, бо ми маємо виграти. А ось наставники запевняють у протилежному. У такому віці для дітей все ж не так важлива перемога, як участь. В такому віці ми ніколи не будемо давати дітям настанову виграти. Їхня мета – прийти, прийняти участь у турнірі і отримати задоволення. Якщо вдасться виграти – добре, програють – це у нас ніколи немає такої трагедії. Новорічний марафон триватиме 3 дні. Саме вони і визначать останнього у цьому році переможця. Футбольний сезон 2020 не забариться. Вже у січні святковий турнір стартує для наймолодших гравців. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.